Лідери нормандської четвірки зустрічаються в умовах транспортного хаосу. У Парижі сьогодні страйкують працівники громадського транспорту. Виступи проти пенсійної реформи президента Еммануеля Макрона почалися ще минулого четверга, і припиняти їх профспілки поки що не планують. Тетяна Логунова розкаже більше. У Парижі транспортний колапс. Не працюють більшість ліній метрополітену, не їздять автобуси, приміські електрички та поїзди. А на вулицях французької столиці довжелезні затори – понад 600 кілометрів. Жителі Парижа намагаються ставитися до страйкарів толерантно. Я підтримую страйкарів. Я з ними. Утім, вдається це не всім. Ні, я цього не розумію. Працівники громадського транспорту не мають права так блокувати людей. Це неприйнятно. Ми не можемо дістатися роботи, ми втрачаємо день. Це ненормально. Звісно, люди мають право на страйк, але як нам тепер доїхати до роботи? Сьогодні це вкрай важко. Страйкують у Франції вже п'ятий день. Стартували виступи минулого четверга, який французи назвали чорним. Тоді на роботу не вийшли водії громадського транспорту, лікарі, вчителі, пожежники і авіадиспетчери. На вихідних до акцій доєдналися так звані жовті жилети. І вже традиційно демонстрації переросли у сутички з правоохоронцями. Люди вимагають від Еммануеля Макрона відмовитися від головного пункту його політичної програми – проведення пенсійної реформи. Вона передбачає уніфікацію пенсійної системи. Тобто замість чинних десятків програм для різних професійних груп створять одну – універсальну. Планується також підвищити вік виходу на заслужений відпочинок та запровадити бальну систему нарахування пенсійних виплат. Таку реформу профспілки вважають несправедливою і вимагають її скасувати. По-перше, опитування показує, що французи не задоволені цими перетвореннями. По-друге, уряд хоче розділити нас, виокремивши тих, кого вони називають привілейованими. Ми вже відповіли їм, вийшовши на вулицю. Тут всі представники різних професій, пенсіонери і молодь. Ми тут, щоб показати, цієї реформи не хочемо. Влада Франції вже заявила, що не відмовиться від своїх планів, а профспілки пообіцяли страйкувати і далі. Уже завтра вони планують влаштувати чорний вівторок. Тетяна Огунова, Павло Лисенко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».